грязь носился телевизор. Веселит. Но вона искала, яка не бувала, на перте он звезда ясна, кельком засияла, де Христос родився, діву воплотився, як чоловік пилинами, Бог повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, ой ти царю, царю, небесний владарю, дарю літа щасливі, цьому дому господарю. Щоб вам гасити, ми сісятка ховати, ми друг друга споживачка.